Той день з жахом згадує пані Ольга. Я тільки встигла в хату зайти, як гукне, я сіла. Чоловік в гаражі в мене, і ми так присіли. Вискакуємо на вулицю, вискочили ми на вулицю. Тут пилюка, нічого не видно. Тоді, 3 листопада, прилетіло у будинок її куми пані Валентини. Ворожий снаряд вщент зруйнував дах та виніс стіну. Повилітали й вікна. Хлопці вбирали вікна, кирпич розібрали з вулиці і потім валили. Ну, так рушилося туди. Валентина зізнається, вона була в евакуації в Ужгороді, коли снаряд прилетів і в її житло. Нині дім, в якому жінка мешкає з народження, відремонтували. Звели нову стіну, дах та поставили вікна. Саме головне, я думаю, зробити бак, відновити, щоб опалення було. Від обстрілу постраждав і сусідній будинок пані Оксани. Уламками ворожого снаряду побило дах та вікна. У той день жінки теж не було вдома. Каже, коли почула перші вибухи, додому йти побоялася. Та істерика у мене була. Я тут кричала, як бешена. Думаю, що... Говорю, слава Богу, що мене не було на місці. Це страшно було, як це все з тих сусідів все летіло сюди. Комунальники у будинку пані Оксани працюють вже кілька днів. Пообіцяли, до нового року відремонтували дах. Міський голова каже, будівельники Нікополя чи не щодня лагодять понівечені будинки після ворожих атак. Так вже відновили більш ніж 200 домівок. Збільшуємо кількість бригад, тому що погодні умови не дають повністю, ну, як хотілося працювати, щоб... Черга не збільшувалася, саме пошкоджених будинків збільшуємо бригади. На зараз десь біля 30 будинків в роботі. На новий 2024 рік з міського бюджету вже заклали кошти на ліквідацію наслідків російських обстрілів, розповідає голова. На ліквідацію це майже 18 мільйонів і біля 30 мільйонів – це резервний фонд на всякі випадки, які можуть статися. Та навіть попри постійні обстріли, нікопольчани їхати з рідного міста не збираються. Кажуть, покинути рідну домівку складно. Ви знаєте, ми як старі люди, вже жалко нам і хату бросати, і машина, і гараж, і собачок. За ці майже 2 роки повномасштабного вторгнення у Нікополі загинуло 35 людей. Ще понад 200 були поранені. Та попри смерті та руйнування, нікопольці вірять у нашу перемогу та відбудову України. Карина Зейналова, Альбіна Гриненко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».